не сповненням закону, не по правилам, не по обов'язку, а вона є на серці. Від серця до серця. Враження чути там ззаду мене, там, я відважуся сказати, багато тисяч молодих людей, яким, здається, подобається, яким, здається, фестиваль прийшовся до смаку. І я думаю, що це моє найкраще враження. Це те, заради чого ми працювали останні кілька місяців. Заради того, щоб ці молоді люди, які сюди приїдуть, поїхали звідси щасливими, задоволеними, натхненними і з бажанням щось своїм життям робити, в сенсі хороше робити, вносити якісь позитивні зміни. Я дуже вірю, що це відбудеться. Сьогодні тут відбулося понад 60 подій, і кожна з них мала свій якийсь дуже глибокий сенс. І ми будемо тепер слухати молодь, що вони скажуть про те, з чим вони звідси поїхали. Будемо читати уважно їхні відгуки, враження і дивитися їхні фотографії і так далі. Але цей фестиваль, власне, був для цього створений. Це такий простір для зустрічі, простір для натхнення, простір для розвитку і зростання.